Виставу Мукачівського драматичного театру «Князь Курятович» представили у Литві. Там вона зірвала шквал овацій. Нещодавно колектив театру повернувся з гастролей Прибалтикою, де взяв участь у першому міжнародному фестивалі українсько-литовської співдружності «Мости мистецтва». Захід проходив за підтримки Українського культурного фонду з 24 по 28 липня у Вільнюсі, Тракаї та Клайпеді. Вистава «Князь Курятович», режисер якої Євгеній Тищук, стала символічною для фестивалю такого масштабу, адже розповідає про спільну історію України та Литви, литовського князя з роду Курятовичів, володаря Мукачівського замку Федора Курятовича. Автор п'єси, закарпатський драматург Олександр Гаврош, написав її на замовлення театру. Європейський глядач мав змогу двічі насолодитися грою наших акторів. Обидва покази вистави відбувалися просто неба, що ще більше доповнило атмосферу драматичного дійства. Театрали сподіваються, поїздка була першою, але не останньою, і такий захід стане традиційним для обох країн. Ми показали дві вистави в історичному, дуже відомому замку в місті Тракай. І вистава, яка пройшла у музеї годинників у місті Клайпеді, теж була сприйнята на ура. Ну, одним словом, фестиваль, який був проведений вперше, має перспективу розростися і стати традиційним в цей період. І це дуже знаково і для України, і для Литви. У виставі приймала участь майже весь акторський склад. Серед них народна артистка України Лідія Пергова, заслужена артистка України Галина Кутасевич, творча молодь нашого театру. Публіка була дуже задоволена, залишалася до кінця, ніхто не виходив, наповнені були балкони, переповнена була зала, двір. Все пройшло дуже гарно.